Станом на теперішній ранок інтенсивність вибухів на складах у Балаклії значно зменшилася, повідомляють з місця. Сапери почали розвідку навколишніх територій. Також вдалося провести авіаційну розвідку місцевості, аби виявити осередки пожежі. І за словами головного військового прокурора Анатолія Матіоса, займання вдалося частково локалізувати. Маємо трошки кращу тенденцію, згідно доповіді керівника слідчо-оперативної групи спільної служби безпеки і військової прокуратури про деяке зменшення детонації боєприпасів. Залучена вже і є частково результати бронетехніка, спеціалізована для локалізації подальшого розповсюдження.